Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Закінчили переобладнання сівалки Quernaland Monopil. 24 рядки, міжряднем 45 см. Сівалка Бурякова, перша в нашій практиці. Встановлено систему дозування на тракторі, пізніше покажу. Сама сівалка, що в нас має? Камлок швидкоз'ємний для роз'єднання з трактором, фільтр тонкої чистки і дві батареї ротометрів на кожну секцію. Сівалка таким шарнірним способом складається з двох частин. Маємо дві піврами. Форсунка Вілджер на кожному робочому органі і, власне, робочий орган у нас виступає за перекотуючим колесом. Поки на рядок розгорнутий, щоб вносити посівне ложе. Також даний трактор буде агрегатуватися з сівалкою Horsch Maestro 16-рядковою. Тут ми маємо аналогічно виведений камлок, фільтр тонкої чистки і ротометр. Трохи все брудне. Сівалка вже сезон відпрацювала. В принципі, нарікань на ній немає. Це в нас на місці. Носилось трубкою нержавійкою. Де ніяких прокапувань, обривів не було. Тож, бажаємо механізаторам гарного сезону, щоб вони максимально багато гектар посіяли за цю посівну. Вже на дворі сонце.